Сниться діду гарний сон, жене баба самогон. Самогон – улюблений напій наших прадідів. Йому присвячували вірші, кінофільми, за нього карали, саджали за грати, переслідували, але він був і залишається національним алкогольним напоєм. Відомий тернополянин Михайло Грусуляк зібрав чудернацьку колекцію самогонних апаратів – від традиційної бочки до гумового чобота. Серед варіантів самогоноваріння – турбіна від літака, чайник, самовар, свине корито і казан. Власне, вигнати хмільне щастя можна за допомогою будь-яких предметів, переконує співрозмовник. І як доказ, чоловік створив перший музей самогоноваріння в Україні. Причина виникнення цієї колекції – це ностальгія за дитинством, в першу чергу, тому що цей запах супроводжував мене все життя, оскільки колись в сільській місцевості це був не так гроші, як самогон, який товарообмін забезпечував селянам. Це перше питання. Друге, я з цією ностальгією живу, бо батько в мене грішив цією справою, і запах стояв в хаті, коли я просипався зранку, браги, значить, яка мала в теплі, а оскільки умови були не найкращі. І от один із, значить, елементів цього апарату я теж до колекції, скажімо, доклав. Це мого батька, він стоїть за спиною. Самогонний апарат простий, з корита свиного, там, значить, охолоджувач стояв і так далі. А коли вже окунувся в цю тему, значить, почали. Дядько мені віддав, одним словом, з родини, десь тут є 5 апаратів. І з цього почалося. Апарати, як правило, робили будь з яких предметів, які до цього годилися в сільській місцевості. В міській місцевості, значить, це було більш, скажімо, з проточною водою, де можна було підключити до водопроводу, значить, охолоджувачі, де, скажімо так, пара перетворилася в рідину. А в сільській місцевості це підручні засоби. Ми коли почали, дуже багато предметів ми пристосували до цих апаратів, а деякі просто ми купляли, колекціонувала, їздила на блошиний ринок, і от так ця колекція наситилася. Є апарат, зроблений із духового інструменту, із гумового чобота, пристосований тільки для перегону самогону, бо велику кількість не в силі у такий спосіб переробити. Дуже цікавий варіант із двигуна, реактивного літака і інші. Це з музикального інструменту, скажімо так, з духового зроблений такий цікавий екземпляр. Оцей чобіт, значить, на мене він цікавий. Це апарат, пристосований для перегону, тому що велику кількість не можна було на цьому апараті виготовити самогону, а мається на увазі його переганяти до більш частішого і залишки сивушних масел, щоб залишилися в відстойниках, робили на таких апаратах. Ну, ще дуже цікавий апарат оцей, це є з двигуна реактивного літака, значить, він теж дуже цікавий. Ну і інші апарати, вони всі по-своєму цікаві, але ми хотіли зв'язати, скажімо так, історію самогоноваріння з самими продуктами, які виготовляли. Це історія, допустимо, у нас є медогонки старі, от це австрійська, польська і так далі, як колись мед, тому що з меду теж переганяли, як він засахариниться. Ну, ще які цікаві такі екземпляри. Та вони всі тут, кожен по-своєму цікавий. Це вижимка дуже стара, значить, для винограду, тому що з жмиху готували і так далі. Тут кожен апарат, ну, це такий більш промисловий, скажімо, великий апарат. І є міні-апарат, який теж, він робочий, на сухому спирті. Він, бачите, він там десь розміром 15 см висоти. Зі спирту сухого можна було перегнати з вина на більш кріпший алкоголь. Кожен екземпляр має родзинку. Майже 70% з назбираного робочих, хоч ними і не користуються. Є медогонки старі, ще австрійсько-польського взірця. Є вижимка для винограду. Є як великі в об'ємі і міні-апарат, що працює на сухому спирті. Треба розрізняти самогонні апарати все-таки по металу, який використовується на виробництві. Був і харчовий алюміній,
і нержавійку, якщо хто зміг дістати. Ну, в основному люди робили, ну, ці дорожчі апарати, звичайно, з міді були. Безумовно, це була вершина, скажімо так, мистецтва в той час могли робити з міді. Ну, це було рідкісно. От вам модель, скажімо, діючого апарата. Діючого апарата сюди заливається брага. Це німецький взірець. Тут є температурний режим, який показує. І от, значить, така, скажімо так, конусоподібна форма мідного охоложувача. Він йде через проточну воду, і ми маємо практично самогон. Оце діючий. Це зараз Німеччина виготовляє. Вони є в продажі. Ну, ми мріємо купити апарат, який би там переробляв в індустріальних, я вже повторюся. І взяти ліцензію, і виготовляти його, скажімо, для внутрішнього споживання. Є навіть чемоданний апарат із надписом «Все своє ношу з собою». В основі примус ємкість, щоб брага зберігалася, і охолоджувач, який тече під проточною водою. Добрий для роботи апарат із казанів. У п'єцах у них готували їжу. Вони дуже термостійкі, використовуються як охолоджувачі. Серед улюбленців – апарат дяді Вані в основі бідон. Для ще одного апарату використали відстійник від автомобіля. Змієвик – приклад харчового виробництва всередині із нержавіючої сталі. Ось ще одна цікава ємкість – в ній зберігали самогон у вигляді лимонки. Рідкісний екземпляр – паяльна лампа, яка працює на дровах. Цей апарат він на основі двох, скажімо так, оці, скажімо, ємкості, так звані, в п'єцах готували на них їжу. Я пам'ятаю, на галицьких весіллях, чому ми зараз, от, допустимо, Буковелі відтворили, ми практично на них зараз, ми вернулися до цих, як правильно вони називаються, казанів. Тому що в них, коли ми накриваємо тістом, дуже смачна їжа, і в піч тушкується, білок поступово звертається, цілу ніч томиться і так далі. Вони дуже термостійкі, пропускають дуже добру температуру. Це як охолоджувач ми використали, а це як, скажімо, ємкість, де ставилась брага, і температурні режими давались відповідні, воно готувалось. Ну, дяді Вані простий самогонний апарат, це, бачите, пристосований. Навіть тут ми спеціально не знімали, бо тому що оцей наліт – це від води, яка в нас, значить, є. Ми так лишили в оригіналі спеціально апарат дяді Вані. Це з бідона, де брага, і охоложувач. Значить, тут що в нас виходить? Далі, ми використали навіть оцей апарат, це від автомобіля відстойник. Так званого, значить, де осад збирався сивушні масла. Тут дуже багато в нас є екземплярів різного плану. Це змієвик всередині нержавіючої сталі харчової зроблений і мідь, яка добре температуру передає. Це на проточну воду. Таких дуже багато в нас охолоджувачів зібрано. Бачите, тут двійний відстойник йде, двійний відстойник. А сам, де перегон, де робилася брага, чи там, допустимо, цукру, який дозрів до того, щоб можна було гнати самогон. І тут подвійний відстойник. Один відстойник, а тут, бачите, теж є трубочки, в які підключалася проточна холодна вода. Ну і пристосований, значить, оце я говорив за цей котел, бачите, тут клеймо стоїть, Санкт-Петербург. Це харчовий котел, в якому варилось їсти для армії. І от, скажімо так, це батьківський апарат, ми написали, це з корита для свиней, пристосовано для того, щоб охолодити. Тут наливалась води вручну, підливалась постійно, бо тому що вона нагрівалася з часом, оскільки пара була дуже гаряча. І от всюди ми використали, скажімо, то було по-різному, брали алюміній такий, могли брати, але більш натурально це колоски, з яких скапала вода. Верніше, самогон скапував.
Ну, це зрозуміло, тут змін до Очана дуже великий апарат, який десь в таких умовах майже індустріальних міг виготовлятися самогон. Так звана паяльна лампа на дровах. Сюди ставилися дрова, вже які запалені. І от воно таким чином, тут пасок, правда, злетів, гналося звідси повітря, яке, ну, скажімо, збагачувало киснем вогонь, дрова. І звідси виходило, значить, полум'я, так зване. Люди пристосовувалися по-різному. Знаєте, біда навчить. Це практично паяльна лампа на дровах. Рідкісний екземпляр. Багато є суперечок навколо доцільності такого музею, каже колекціонер. Однак ніхто не заперечить щодо оригінальності задумки і самих експонатів.